43-річний миколаївець Олександр Кошерний – один з тих, кого тримають під вартою у Нігерії. Чоловік влаштувався на судно старшим механіком. У січні 2017 року підписав контракт на півроку. Проте за три місяці, у квітні, екіпаж затримали за підозрою у крадіжці нафти. Було відкрито кримінальну справу. Корабель був у наших водах. Що вони робили? Вони виходили у море вдень, де потім вночі, пізно вночі, вони приєднували спеціальний рукав і витягували сиру нафту. Вони робили це протягом трьох днів. І це була четверта ніч, як вони вийшли за здобичу. Як ви бачите, судно повністю заповнене сирою, незаконною сирою нафтою, яку вони вкрали. Вони продовжували це робити. Як правосуддя робиться? Получають розпорядження і слідують к місту погрузки. Прибыли туда, там трое суток они стояли. На четвертые сутки зашли вооруженные, эти, как они у них называют, Navy, военно-морские власти. Выстроили всех на палубу в одну шеренгу. Сказали собирать документы, вещи. Одели на них наручники, вывели их с судна и отправили в тюрьму до сих пор. All official, after complete... Ми пішли, оскільки все було офіційно. Всі люди офіційно влаштовані, документи, маніфести. Отже, я й прийшов сюди. Я не знав, що ця робота незаконна. Так з чого ви взяли, що ця робота офіційна? Я цього не знаю. Батьки впевнені, сина тримають під вартою незаконно. Суди постійно ляться, кожен місяць, будемо говорити. Засідання. Вот было 4, 5 и 6 июня последние суды были. Что они делают, значит, то свидетелей нету, там ищут, говорит, ну вот, говорит, уже, наверное, последний, уже нашли свидетеля. Там никто не пришел, судья, кто не пришел, адвокат. Не, в общем, ну, в общем тянут, не получается тянут, у них, тянут, оно тянут, так переводится из месяца в месяц. Уже второй год идет. З сином час від часу підтримують зв'язок. Раз на декілька тижнів Олександр телефонує батькам та розповідає, що з ним відбувається. В місті вони не виходять взагалі, постійно знаходяться в камері. Зараз в останнє час ми вже так рідко дзвонимося, це коли він дзвонить. Тому що начальство в тюрмі помінялося, там забрали їхні всю цю апаратуру, яка в них була, там, планшети, телефони. Не дают им. И когда на суд едут, то их им вроде отдают. Он говорит, не звоните, потому что услышат сигнал, могут забрать телефон. Ну, мы как-то боимся, потому что связь пропадет. Сергей Кошерный эмоционально говорит про сына. Я его туда затянул, а теперь и сам не рад. Как бы привил ему так морское дело это. Он со мной ходил в рейсы сначала, начинал с рядовой должности и вырос до стармеха. Предложили ему должность старшего механика, вот последний рейс. Он уже обрадовался, окрыленный, поехали. Работу он свою знает, любит. Нам також вдалося зв'язатися з Олександром. Він розповів про обставини справи та умови, в яких його тримають. Від відеозв'язку чоловік відмовився, переймаючись через власну безпеку. Ніхто нічого не говорив. Нас привезли в Абуджі. Це дізналося через місяць перебування там. Привели в приміщення, яке знаходилося під землею. Перед входом в камеру зняли пов'язки і наручники. Там під землею ми пробули три місяці. Потім нас літаком привезли в місто порт Харкорт. Там просиділи в спеку, 40-45 градусів за ґратами, свідомість втрачали. Після другого суду нас взагалі направили до в'язниці, де і зараз знаходимося. А тут взагалі цілковитий кошмар. Харчуватися потрібно за свої гроші. 5 липня ми надіслали інформаційний запит до Міністерства закордонних справ, аби дізнатися, чи допомагає українська сторона затриманим морякам. Міністерство поки що не надало відповіді. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.